Обмалювали барельєф комбату, чисельні ДТП та пожежа у Молочанську. Далі у випуску добірка коротких новин. У Запоріжжі на Алеї Слави невідомі обмалювали барельєф комбат. На пам'ятнику з'явився напис «Серп і молот, смерть та голод». Через кілька годин напис був зафарбований блакитною фарбою. У Бердянському районі в результаті лобового зіткнення вантажівки та легкового автомобіля загинули дві людини. ДТП сталося на 468-му кілометрі траси Одеса-Новоазовськ. Водій автомобіля ВАЗ-2115 78-го року народження не впорався з керуванням та зіткнувся з вантажівкою Рено, яка рухалась у зустрічному напрямку. В результаті аварії водій легкового автомобіля та його пасажир, чоловік 77-го року народження, загинули на місці події. На вулиці Комарова легковик ВАЗ-21099 врізався в карету швидкої допомоги «Пежо Боксер». Під час оформлення ДТП патрульні помітили у водія ВАЗу явні ознаки алкогольного сп'яніння. Водій відмовився пройти огляд на алкотестері. Поблизу Бердянська в районі села Нововасилівка зіткнувся мікроавтобус, що перевозив пиво, та легковий автомобіль «ГАЗ». У легковому автомобілі знаходилося троє людей. Одному з пасажирів знадобилася госпіталізація. За попередньою інформацією, мікроавтобус занесло на слизькій дорозі та в нього врізалась «Волга». На вулиці Космічній водій автомобіля Рено Меган не впорався з керуванням та в'їхав в стовп. 19-річного потерпілого з переломом ноги госпіталізували до лікарні. Пожежа на території приватного домоволодіння по вулиці Вокзальній в Молочанську Токмакського району. Горіли домашні речі в кімнаті житлового будинку на площаді 9 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі травмувався 41-річний чоловік. Його з опіками обличчя госпіталізували каретою швидкої медичної допомоги до лікувального закладу.